Всім привіт, друзі! Оце довгоочікуване відео, яке довго чекали. Зараз буду знімати детальний огляд надзвичайно рідкісного дозиметра-радіометра РПР-01. Він у нас 1967 року. От є серійний номер у нього ось такий. Дуже рідкісний дозиметр. Чому знімаю відео? Тому що так як інші люди мені говорили, і я так думаю, є таке предположення, що це єдиний екземпляр у світі взагалі. Тому знімлю детальний огляд, розберемо його сьогодні, покажу все, що там в ньому всередині. Вам в хорошій якості, всі плати, все-все-все побачите. Ну і покажу, що в Гуглі я знайшов. Значить, навіть Google не знає такої моделі, не знає цього радіометра заводського в гарному бакелітовому корпусі. Дуже старий вже, скільки йому років. Порахуйте, зараз 2023 рік, а він випуску 1967-го. Ну, почнемо огляд. Як я взагалі дізнався про те, що це дуже рідкісний радіометр? Я колись раніше почав збирати колекцію дозиметрів. Спочатку просто мені їх було цікаво вивчати і поповнював свою колекцію, як будь-який колекціонер, старався її наповнювати, купував дозиметри. Потім, через декілька років, вже в мене була досить величезна колекція, не було навіть де її зберігати. І в мене змінились трошки інтереси. Я вивчив багато сотень різних моделей дозиметрів з усього світу, які я купував. І в мене переключились мої інтереси на створення своїх власних дозиметрів. Тому що я вже вивчив на практиці при користуванні усі недоліки сотень інших дозиметрів, можливо, навіть тисячу різних дозиметрів мені попадались, і я недоліки кожного знаю. І, значить, в мене з'явилось бажання створити лінійку приладів власних, які позбавлені всіх тих недоліків. Зробити один ідеальний дозиметр неможливо, тому що він буде великого дуже розміру, якщо це буде універсальний там гібрид, сентилятор зі слюдяними детекторами і гамма-спектрометр, все в одному корпусі, буде великий. Тому от почав працювати над власними розробками і досі цим займаємось. Так, контакти зі мною, кому потрібно, можете знайти в Гуглі, написавши просто AtomScan або пишете торгова марка AtomScan, наш сайт atomscan.com через дефіс-тере. І там знайдете всі наші контакти, можете зв'язатися з менеджером, він вам допоможе. Так, це якщо ви побачили десь на якихось інших ресурсах це моє відео, тому що дуже просили мене зняти відео це, не один раз просили. І, скоріше всього, його скачають, стирять і розмістять на багатьох сайтах. Тому, хто хоче зі мною зв'язатися, от є контакти по тегу AtomScan. Це наша торгова марка, під якою ми випускаємо наші прилади. Не тільки дозиметри, а різні прилади, які покращують життя людям. Так, повертаємось до нашого радіометра. Значить, як все починалося? Я його купив так само, як всі інші, не дуже сильно там цікавився, потім не було часу, потім почався коронавірус. Потім Путін почав Третю світову, вторгся в Україну, і все закрутилось, я не дуже мав часу приділити йому увагу. Потім мене побачили його десь взагалі на лівому відео, він десь там в кутку стояв, і побачили ось цю назву, ось так трошечки, РПР-1. Побачили вони цю назву, і почали мені писати, що продай. От, я й казав, не продам. Тому що, ну, якби поміняти колекційну річ на гроші, гривні пропонували. Ну, по-перше, гривні в мене є, і кожен день з'являються ще і ще.
А по-друге, такого радіометра в мене немає і не буде. Люблю таку фразу казати: немає і не буде такого ніде ніколи в природі. Немає і не буде, тому він рідкісний, ціниться. Ну, не те, що ціниться, його важко оцінити. Тому що, по-перше, Google навіть його не знає, таку модель. І немає жодної фотографії, щоб було доказом, що він не єдиний екземпляр на планеті. Навіть фотографії немає. Я вже мовчу, вже, ну, навіть відео немає іншого такого, що не підробка оригінал. І взагалі інформацію про їхній тираж, виготовлення і так далі. Ну, я знайти не зміг. Якщо з'явиться десь відео чи фото таких самих з іншим серійним номером, ну і це не фотошоп буде, ну відео. Бо я так само можу сфотографувати, тут поміняю номер, рік і скажу, що це інше. От, тоді, ну, буде цікаво. От, але поки що я не знайшов дійсно. В Гуглі ніде. Я сьогодні покажу вам всі сторінки Гугла, все, що я знайшов, схожі, інші моделі і так далі. Подивимось, який завод там випускав. Все-все-все розберемо сьогодні. Відео буде довге, більше години. Плюс розборку треба, покажу, що всередині. Значить, він схожий на СРП-2, ну, зовнішнім виглядом. І РПП-1 був такий. Це РПР, а є ще такий РПП. І СРП-2. Зовні вони схожі, але це все різні прилади. Ну, давайте приступимо. А, так от, людина просила: продай, продай, продай. Я говорив: не продам. Пропонувала обмін на якісь інші там рідкісні дозиметри. Але, ну, в мене це не в моїх інтересах. Я свою колекцію вже, ну, я збирав її дуже багато років, колекціонував різні дозиметри давні. Ну, старі, а потім перемкнувся на сучасні і розробку своїх. І зараз цим і займається наша команда. Тому мені цікаві сучасні ефективні дозиметри. Сучасні. Ефективні. Просто колекційну річ, там зуб мамонта поставити на поличку собі і тішитись. Мені не цікаво вже, не цікаво. Я свою колекцію, ну, як буде час і буде можливість, настануть мирні часи, закінчиться правління Путіна, то тоді я свою колекцію розпродам або продам в одні руки всю колекцію і повністю переключусь на виготовлення власних наших дозиметрів під нашою торговою маркою. У нас є лінійка велика, і сцинтилятори, і слюдяні. І гамма-спектрометри ми виготовляємо, і в наручному годиннику вбудований дозиметр. У нас повна лінійка, така, як, наприклад, Polymaster або Thermoscientific, FLIR та інші компанії. Так, переходимо до цього. Але це останнє відео, покажу огляд вам дозиметра рідкісного, бо більше я їх, ну, не буду, не маю часу на них витрачати. Так, значить, до речі, влаштую таку акцію. У нас зараз відкрита вакансія. Шукаємо програміста. Потрібен розробник для сайту моніторингу, додатку на Android і iOS. І написання прошивки на мікроконтролерах. Можу, якщо буде зацікавлений, то хто знайде таку людину або перший виконує технічне завдання, яке ми поставили, тому я подарую всю свою колекцію дозиметрів. Давніх, рідкісних, древніх. Так, колекційних, так можна сказати. Ось таке. Тому пишіть особисті повідомлення. Так. Або, якщо не цікава колекція, то ми готові оплатити всі послуги за роботу. Так. Значить, переходимо до дозиметра. Як переводиться, не знаю. На букву R це радіометр. Буква П може бути портативних або для польових измерений.
значить, подивимося в Гуглі потім розшифровку, як там розшифровується РПП. І так, може, зрозуміємо РПР, як розшифровується. Ну і СРП-2, подивимося розшифровку. Розміри. Ну, кому цікаво, так банально от собі. Будете орієнтуватися в такі розміри в нього. От. І потім я зрозумів, чого мене людина так задалбує. Написала раз. Пройшло пару місяців, знов пише: продай, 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 обміняй, обміняй, обміняй і так далі. Потім пройшло ще пару місяців і знов пише, разів 30. Писала, просила, наярювала. Я думаю, ну що тут такого, що так наярити? Я спеціально поїхав по нього на склад. Дістав, знайшов і от зараз розберу, подивимося, що тут такого особливого, що таке сильне бажання в людини було заволодіти цим приладом, пропонувала там і гроші купити, і обміняти, любий варіант. Так. Ось так він виглядає, зберігся ідеально, як бачите, новесенький ідеальний стан, незважаючи на того, що він 67-го року. Так, тут отакий перемикач є на три положення: 1, 2, 3. Я вам буду також збільшувати трохи, щоб ви бачили. Ось тут крапки і римські цифри. 1, 2, 3. І крапка на чорному цьому потенціометрі. Так. І для зручності ось тут такий болтик вкручений. І дійсно дуже зручно. Раз, два, три. Чим отак крутити. Не знаю, заводський цей болтик чи ні, але супер зручно дійсно. Далі зброс. Ну, тут контактна кнопка, звичайно. Навіть гумка не потріскала. Дивіться, який ідеальний стан. Супер. Це телефони, ну, навушники сюди. Дивіться, навіть не окислені. Супер. Оце стан, я розумію. Ну, тут виставлення нуля, калібровка, мені це не потрібно. Тут і так стрілка на нулю ідеальна, як бачите. От я її порухаю зараз. Так. Далі. От серійний номер. Рік випуску 1967 і знак заводу, ось такий виробника. І модель. Давайте зближу. Покажу. Це заводська надпись, це не хтось вицарапав. Це дійсно існувала така модель. Я буду радий, якщо це дійсно єдиний екземпляр у світі. Буду його цінувати і берегти. Ну, вам знімлю відеоогляд зараз. Про нього. От циферблат. Від 0 до 10. От всередині. Зараз спалах увімкну. Немає ніяких на шкалі більше надписів ніби. Да, немає надписів, як бачите. Що також дивно, зазвичай там якісь надписи, це якась суперсекретна серія була, що навіть без надписів шкала. Зараз розберемося, в чому тут діло. Так, і з цієї сторони. Тут, так як вроді в СРП-2 таке щось подібне було, потенціометр виключено швидко і медленно. Тобто швидкість виміру, алгоритм швидко і медленно усереднення. Тобто як швидко стрілка реагує, там робить заміри. От режими швидко, fast, medium і викл. Так. І тут режим. Крутілка. Ось така крутиться. Так, до опора є. Чи немає опора? Ніби немає опора. Багато обертів можу робити в любу сторону. Так, розберемо. Зараз подивимось. Так, тут ніби все показав. Боки. Так, тут кріплення до ремінця. Він в мене, до речі, є, просто окремо десь там в ящику. Я зараз шукати його не буду. Тут був звичайний карабінчики такі старі. І ремінець такий, ну, з мішковини чи там цього брезенту, щось таке міцне. І з цієї сторони, от, на ремінчик. Далі, ось ці круглі штуки. Я не знаю, для чого це, напевно.
Також одівався якийсь ремінець, який там на пояс, за талію чіплявся, я думаю, ось такі металеві штуки по краям. От вони. Далі, дивіться, як міцно закручено. Ось тут ось ця пластина вигинається. І ось такий болт крутий. От антивипадайка, чи як він називається. Міцний такий тоді робили. І в бакеліт прям туди вкручується ось так. Дуже міцно, надійно. Так. Ось так, з цієї сторони. А, от, ось це чіпляється. Тут ще був ремінець, і він навколо талії на пояс зачіплявся. От металева така штука заводська з закльопками. Тепер другу сторону дивимось. Тут так само ця штука, що ремінець за пояс зачіпляється. Тут був контрольне джерело, воно в мене є, оригінальне, яке тут було. Тут такого зеленкуватого кольору металева пластина, яка вже майже не фонить, там ізотоп розпався. Ну, ви бачили, як старі джерела, типу в СРП другому таке саме джерело в мене було. У мене є і від СРП другого, і від цього. Вони зелені, розміром приблизно як від СРП 68, але трохи тонші, менші і зеленого такого кольору, а не блискучого. І вони майже не фонять. Ну, там може перевищення на один, пару мікрорентген. Навіть не перевищує 30 мікрорентген фон, тобто майже повністю розпали. Вже стільки напіврозпадів прийшло, що страшне. Тобто вони вже майже не фонять. Але в мене оригінальний цей контрольне джерело, від нього збереглася ця таблетка. Ну, друге діло, що воно майже не фонить, але воно є. Теж на закльопках, блискуча ця штука. Дивіться, як збереглась блискуча. Напевно, це нержавійка полірована, бо від 67-го року, щоб так зберегся метал, то я в шоці. О, бачите, 1967-й. А це все на закльопках приклепано. Щоб так метал зберігався, це я не знаю, як треба зберігати було цей дозиметр в чудовому стані. Так, ну потім положу сюди джерело, ремінці ці. Так, далі, дивіться, навіть ось ця пружинка, дивіться, от вона витягується, до речі, ось так тут тримається. Вона навіть не проржавіла, я в шоці. Яке зберігання було, до речі, оце відкручується. О, зараз попробуємо відкрити. Тут є різьба. Не так, як в СРП-68-го, а тут є різьба, я реально можу відкрутити. Ось так це виглядає. От, це пластикова, вроді, штука. Тут металева. Гумовий такий шланг. Так, от він тут перев'язано ниткою затягнути. І от дістаю заглушка така гумова від попадання води. Тут металеве якесь таке кільце. Ну, ось така конструкція, щоб можна було дістати, відпаяти. Ну, от показав вам. Дивіться, як ідеально зберігалася оця пружинка. Прям блискуча, як тільки з завода. Я в шоці. Так, і знизу показую. Нічого особливого. Тут знизу ми бачимо, є ножки. Ось такі випуклості на бакеліті. Одна, друга, чотири штуки. І ось тут ще дві таких. Ось таке дно. Такий рідкісний дозиметр. Так, ця сторона ось так виглядає. Ось тут такі ребра, упора, якщо ложити його, щоб не царапався. Так, ось тут якась ямка, не знаю, що це таке поки. Розберемося. От, може там регулятор якийсь всередині. Ну, зараз попробуємо. Я там візьму пластиковим пінцетом, щоб нічого не пошкодити. Ні, там немає ніякого регулятора, це просто бакеліт. Просто ямка в бакеліті. Нащо вона, я не знаю. От, заглиблення. Так, ну показав вам зі всіх сторін. От він.
Цей красун. Так, і тут такі ребра. Тут гумова прокладка по всьому, захист від дощу, ну, від води. Так, це скло. Так, ніби скло. Звичайно, не пластик. Так, так, це ось так перемикається, це також такий галетний, тут просто натискається. Щелчка ж не чує, тут крутиться також без щелчків. Так, ця штука під цією штукою, ну давайте також її викруткою зараз відкрутимо. Раз вже повністю, я вам показую, то повністю. Тут така гумка йде. Ну і стандартна ця от заглушка. Повністю з металу, пофарбована в чорний колір. І з... резиновою прокладкою гумовою. Ось така виточена от на карму. Так, от що всередині. Ну, тут регулятор стрілки. Виставлення на нуль, напевно. Ну, стандартна тема. І це в бакеліті різьба зроблена. Нарізана по бакеліту. Закручуємо назад. Для чого ця ямка, я так і не зрозумів. Хто знає, напишіть в коментарі, підкажіть, будь ласка. Так. Там поближче. Газу. А тепер до самого цікавого. А, до речі, блок. Ні-ні-ні, ще я вам не все показав. Блок детектування. Тут особливий. От йде гумовий шланг. До речі, дивіться, він навіть не потріскався. Зберігався дуже в хороших умовах. Навіть не тріснутий, суперовий. Ось такий. Тут блок детектування іде до ось такої трубки, я вам зразу її розміри покажу. Довжина є, так, тут закрию повністю, ну, міліметр відніму. Довжина повна, аж от сюди, до кінця металу, 22 сантиметри з оцим пиптіком. 22, без нього... 20, ось так, рівно 20 сантиметрів. Сюди не помістився би ні СІ-22Г, ні з БМ-19. Тут всередині було 3 штуки з БМ-20. І от прорізані отвори для них. Повздовжні ось такі, один, другий, третій, от три повздовжніх. І один, два, три з такими дірочками. Отворами. Так, тут заглушено ось такою, от такі тут стояли з БМ-20, я їх дістав, ну, щоб подивитися, от, от СБМ-20, бачите, ось так, ну, стандартні, от, СБМ-20 з двома цоколями, так, так, добре. Були ставлені, я зараз покажу. Ось таким чином. От сюди. Оп. І от. У них виходило і ось так. Сюди. І через отвори також сюди. От. Три штуки були, вони якраз тут поміщаються, от я зараз запишу, покажу. Ідеально розмір під три штуки з БМ-20 зроблений. Ну от, бачите. Тиснув, ну ребра мішають.
От, потрібно запхати прямо в ці от, тому що вплотно вони там сидять, плюс кабеля зараз мішають. От, раз, два, от, запихнув, запихнув, і от місце на третій, бачите, от, і от якраз він туди влазить. Три штуки СБМ-20 там були. Що особливого я помітив в цьому? Там всередині 4 дроти. Один дріт ось цей іде назовні. От він. Він іде, він був припаяний до катодів. Там, де мінус на лічильниках, і всі вони спаяні разом, всі три катоди. От. А всередині там в глибині три дроти окремих, і кожен з анодів виходить припаяний окремо до кожного лічильника. Тобто аноди разом не спаяні, вони на плату йдуть окремо. Бачите, три дроти. От. Ну, я обрізав. Три дроти на три аноди окремо, а катод всіх спільний в трьох лічильників СБМ-20. Ось так. І от там якась втулка, до речі, вона не виймається. Її можна вийняти тільки, якщо кабель обрізати. Тому що з цієї сторони ця трубка, ну, заваряна, суцільна, зняти неможливо. Або дуже сильно чимось тут заклеєно. Ну, я сумніваюсь. Скоріше всього, вона суцільна, або закльопана, або заваряна. Не знаю. Тому що зняти її неможливо. Я пробував. От, і тут такий виступ, і заходять проводки сюди ось такі. Скільки їх штук? Тут зараз подивимось. До речі, більше щось заходить, я не пам'ятаю, там що ще, якась плата є, чи що? Що це, реально більше проводів виходить. Дивіться, один в нитки заізольований, крім цього ще чотири. Жовтий, синій, червоний і фіолетовий. Цікаво, цікаво. Куди там іде четвертий? Дуже цікаво. От, дивіться. Ну, він білий. Він був білий, став жовтий. Коротше, білий, синій, червоний, фіолетовий і ще от один. Ну, мені аж цікаво стало. Напевно, ми що зробимо? Ми все-таки їх обкусимо, потім відреставруємо. Якщо що, все це замотано ось такою також рьовочкою було. Дивіться, як обережно. Один до одного такої намотки, як трансформатор прям мотали. Бачите, і зав'язано. От колись так робили. Так, це гума. Значить, заходить аж 5 дротів. Я в шоці. Один в нитки. Обгорнутий, чи це плітка така. В общем, ось таке. Цю ж сторону відкрити не можу. От. Отвори ось такі тут. От. На сверлення в алюмінієвій трубці. О, напевно, заводське. От. І всередині. От саме дивіться, що там. Ну, там тільки три дроти виходить. Цікаво, може то феріт якийсь, чи ж трансформатор, куди йде. Йдуть ще два, я не знаю. Бачите, три і четвертий. Все. Щоб дізнатися, ми обкусимо. І так буду реставрувати його. До речі, оця заглушка, яка на цьому краю стояла, вона блискучого металу. Це латунь або бронза. Я думаю, латунь. Ось так виглядає. От. Суцільний кусок точений, як бачите, от по блиску. Ось ці переливи на токарному виточено. Тяжка. Тяжка, масивна, з латуні. Ось така. К
Кришка. Так, треба розібратися. По-другому, бо розібрати неможливо, а дізнатися треба. Значить, ми робимо так. Зробимо ось так. Відтягнемо на максимум, скільки можемо. І ось тут чікнемо. От. І тепер можемо всередину вдавити всі ці проводки і витягнути. Так, тут плата йде. Добре, що я це зробив. Так би не знали, що там взагалі. Заводська плата. Це вам не якась саморобка, це заводський радіометр. От що тепер всередині. Вон якесь кільце. Бачите, залято епоксідкою, клеєм якимось, тому я не міг його відчепити. Вон червоний якийсь суперклей. Ну, епоксідка, напевно. Дуже потужно тримається. І тому оце відклеїти цю штуку я не можу. Вона тут навічно вже все. От. От такий блок детектування. Я думаю, колекціонери зацінять. О, довжина ось так 20 см без кришки рівно. Ще цей піптик випирає на 19 мм, на 18. А, і з цієї сторони ще випирає на 2 мм десь. От вам діаметр. Діаметр трубки. Зовнішній діаметр 24, щоб ви бачили. Зовнішній діаметр 24, а воно, ну, товщина стінок по 1 мм. Аналогічно ця і кришка. От вам ось так приставлю. Хто хоче, дивіться. Так, розібрались. Добре. Дивимось, що за плати всередині. Дійсно виходять тільки три проводи, це на аноди до кожного SBM20. От. А це на катод суцільний до всіх трьох SBM20. Це з бакеліта якась, з чорного бакеліта зроблена плата. Чорний такий бакеліт. Що ми тут бачимо? Тут у нас резистор якийсь. Наскільки? На М5. На 5 мегаом, напевно. А ні, це 5%. 5,1. 5,1 мегаома, вроді. Ось такий СССРівський. От він. Далі транзистор. Ось такий. Чорний пофарбований. О, дивіться самі. Два дроти виходять сюди. Синій і білий. А два дроти виходять... Стоп. Сюди, так, фіолетовий і червоний. А оцей, а, це просто такий якор був. Бачите, це не провід. Це мотузок, міцний дуже. Зав'язаний в нього алюмінієвий дріт ось такий. І кинутий як якір, щоб не могли вирвати провода. Він, типу, тримав від того, якщо відірвати, хтось буде пробувати якимось чином цей блок. Він його зсередини ось там не дав би вийти назовні. Ну, тримав би як якор. По-перше, цей вузол самої нитки не пролазить. І по-друге, ще й алюміній. Його проселили нитку, сюди витягнули, тут зав'язали якір, кинули і протягнули. Тобто він тримав як якір. Цікаве рішення. Роздивимось плату. Тут у нас трубчатий конденсатор. От, з мізерним складом срібла. Що на ньому написано? 10 плюс-мінус відсотків. 67-го року. Другий місяць, 67-й рік. 10 – це пікофарад або нанофарад, не знаю. Ось такий трубчатий конденсатор. Далі ось такі ще тут. Резистори, напевно. Так, 3
і 9 цілих к кілоома, напевно, 150 кілоом. І ще один якийсь є. Ну, це не точно, я читаю, що тут 190, чи що тут, чи 130, а 75 кілоом. Напевно, от такі надписи. Я не експерт по маркіровкам совкових деталей, так що показую, що написано, а ви собі погугліть, кому треба. От. Розположення схеми показує, що в нас. Ці резистори ось так разом йдуть сюди. Сюди. Це от у нас тут ножки транзистора. Транзистор невідомо якийсь, закрашений чорним. Ось через конденсатор йде на три аноди. Три аноди, причому вони всі все одно спаяні отут разом. Йде от через резистор 5,1 мегаома. Шурує от сюди, по червоному дроті йде всередину в прилад. Тобто аноди всі разом спаяні все-таки на платі. От. І через резистор 5,1 мегаом. Всі три штуки через цей резистор шурують на плату. От пайка. Так, а тут окремо вони, бачите. Так, потім так само до анодів припаяний конденсатор. Через конденсатор йде сюди на середню ножку транзистора. От, ідуть ще сюди, до катоду. От, через цей резистор до катоду пішло. І на цю ножку через резистор ще сюди, на транзистор. Так. І от сюди до синього проводу, який пішов в прилад. Так. І тут у нас далі з середньої ножки сюди перекидається резистор. Ага, шурує сюди білий провід всередину приладу пішов. І звідси зразу ще й на цю ножку. Так. Так, що ж тут за транзистор? Попробуємо його витягнути. Може, здеремо чорну фарбу. А, все, є надпис. Все, я його дістав. Ось такий, 66-го року. Це ще раз ще доказує, що цей прилад дійсно 1967 року випуску. Бо всі деталі, як бачите, ще старіші. 66-й рік. От тут написано 67-й рік, тут 66-й, от 11-й місяць 66-го випущений він. От значок заводу ось такий, він називається МП-40. МП-40, 66-й рік, перший місяць. Так. Ну от. Так, плату показав всередині. Все, вдовольнились. Всі радіофіли екстаз отримали. Ось тут ще якісь отвори є сквозні. Так. Так, всі в екстазі радіофіли. А ми продовжуємо. Продовжуємо. Переходимо до самого сочного, самого цікавого. Бажаного всі, ми всі хотіли дізнатися, що там всередині знаходиться цього приладу. Я сьогодні вам дам таку можливість це побачити. Так, ну хай буде ось так. Ми, так, це я СБМ другий взяв, це не тут вони конкретно стояли. Я ті вийняв обережно. Поставив, ну вони в мене також ті є. Якого року? Ну ті були, напевно, 67-го року випуску. От, так. Відкручуємо ось цей болти антивипадайки. От, є вже клацання, до клацання викручуємо.
і мені самому цікаво, я ще до цього з вами це перший раз роблю. О, перший раз, перший клас. Так що я до цього не роблю.